Також спрощена процедура проходження акредитації для автошкіл, які відносяться до Міністерства освіти та науки. І також відбулися зміни в тому, що якщо ви є учнем професійно-технічного закладу, на теперішній момент вам не потрібно записуватися в автошколу і проходити курси навчання. Ви безпосередньо можете пройти ці курси в тому професійно-технічному закладі, в якому ви навчаєтеся, якщо він має дозвіл на це, що ви там можете навчатися.